Ранок вівторка у загальноосвітній школі номер 73 починається зі свята. З гарним настроєм, повітряними кульками та словами привітання тут відкривають медіатеку. Це довгоочікувана подія, бо наші діти мріють знаходитися поруч з розвитком науково-технічного прогресу. І тому це одна із мрій наших учнів. Бо медіатека – це життєво необхідний простір для розвитку кожної дитини. І тут зможуть отримати різні знання, вміння та отримати лідерські якості учні різних категорій. Медіатека є невід'ємною складовою розвитку інклюзивної освіти, яка впроваджується в Запорізькій області вже другий рік. На базі школи номер 73 вже функціонують 6 інклюзивних класів, у яких навчаються 13 дітей з особливими освітніми потребами. Для навчання та реалізації можливостей кожного без винятку учня і створили медіатеку. Це сучасний простір, де діти зможуть проводити вільний час, спілкуватися, читати, консультуватися з психологами. Приміщення колишньої бібліотеки школи тепер складно впізнати. Багато книжок, є комп'ютери, принтер, Wi-Fi роутер. Звичайно, в кожній школі має бути така медіатека. Мені дуже подобається. От кожну перемену так хочеться біжати сюди, прям літати, щоб щось почитати, поіграти, подивитися новенького. Інноваційна бібліотека поєднує в собі медіазону із сучасним технічним оснащенням, ігровий майданчик і, власне, книжкові полиці. Колекція літератури тут суттєво поповнилася. Для створення медіатек з міського бюджету було виділено більше 350 тисяч гривень. Мы создали территорию, самое главное, территорию общения для детей с равными возможностями. Для детей, чтобы они здесь находили новые знакомства, чтобы они здесь не стеснялись, говорили между собой. Возможность будет общаться с психологами, возможность, скажем так, в своей теме обучения, либо просто общения использовать, видите, высокомультимедийную, скажем так, и функциональную аппаратуру, которая здесь закуплена. Окрім медіатеки, в 73-й школі встановили пандус і облаштували майданчик біля нього. Для дітей з особливими потребами тут до того ж є тепер і окрема туалетна кімната. Все це – необхідні умови формування інклюзивного освітнього середовища. Марія Маракеляна, Едгар Купитов, ТВ5.